Повний зал гостей. У холі досвідчені гуртківці. Вони пропонують майстер-класи із соломоплетіння, роботи зі шкірою, солоним тістом, природніми матеріалами, макраме, бісероплетіння, виготовлення іграшки з тканини, в'язання туристичних вузлів та гри в шахи. На сцені майстерність демонструють вихованці театру студії «Талант» та вокального гуртка. Це наша друга родина, наш другий дім. У нас взаєморозуміння і повага до один одного. У нас нема сварок і ми завжди всіма дружимо, ми завжди всіма гарно поводимося. Багато їздимо куди? В Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів. У нас дуже багато виступів. Цьогорічна родзинка – гурток робототехніки. Набори для юних електроніків закупили за сприяння Долинської міської ради. В цьому році на базі будинку дитячо-юнацької творчості розпочинає роботу новий гурток робототехніки. Також закуплено нову комп'ютерну техніку для гуртка програмування, який працює на базі цього закладу. Це дуже важливо для дітей, тому що в сучасному світі розвиток інформаційних технологій забезпечує розвиток і суспільства, і держави в цілому. Організатори щороку намагаються урізноманітнити святкування. І кожного року ми стараємося щось ввести свіже, якусь свіжу нотку, якусь свіжу краплинку позитиву, якусь свіжу свіжину, якусь новизну для діток, щоб діткам було цікаво. Традиційно під час свята позашкілля проводиться благодійний ярмарок. Цьогоріч кошти, отримані під час торгів, передадуть багатодітній родині, що постраждала внаслідок пожежі у селі Нова Гута Майданської сільської ради Тисменицького району, залишившись без даху над головою.